Гомін аут. Всім привіт, це шоу Гомін аут. Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами Єгор Шатайло, Антон Тимошенко та Настя Зухвала. У росіянина, який вкрав єнота з Херсона, тепер свої ж вкрали цього єнота. О, круговорот єнотів в природі. В природі росіянства. Я думаю, ця новина – це і є взагалі суть національної ідеї Росії. Це рекурсоване крадійство. Це оця сансара з крадіжок. Російський окупант, який рік тому при втечі з Херсона вкрав єнота з місцевого зоопарку, тепер поскаржився, що в нього вкрали крадену тварину. Да? Яка вкусняшка, правда? Окупант вирішив поскаржитися на крадіжку краденої тварини. Та, ну, як сказали вестернери, да? Ну, Russians are complicated. Загадкова російська душа. Загадкова російська соул. Та. Це виходить, що це перший в світі єнот, який подорожує такою унікальною системою, як російська воровська культура. Ну, тут насправді немає нічого дивного, бо кожна річ матеріальна чи нематеріальна, коли потрапляє в Росію, вона постійно проходить ці рух шести крадіжок. Кожен росіянин знає будь-кого на землі через шість крадіжок. Розумієш? Да, це теорія шести рукостискань чужій кишені. Це ж відомо це. Так, ну, мій дід вкрав у королеви Єлизавети колготи. Ах, я її знаю. І всі такі, о, бо я ну, в твого хороший. Діда вкрав часи. Все так. Російське сімейне дерево – це просто оголошення з того, що вкрали. Це розшукується речі. За словами росіянина, єнота викрав один з його помічників на ім'я Роман. Про це він повідомив на телеграм-каналі «Єнот з Херсона», який окупанти створили для публікацій про викрадену тварину. Ну, чувак дуже смішний, звісно. Жаліється, що став жертвою давніх русських традицій. Чувак, до тебе проявили російський етикет. Це вічливість. Ну, та-та-та. Тільки росіянин може жалітися на те, що в нього щось вкрали, і річ, яку він вкрав. Я б хотів побачити це судове засідання. А він у мене вкрав. Так ви хтось, ну так, що це ж, я ж, ну як це, ну це ж він уже потім, а це ж до цього, ну якби як. Ну так, я перший вкрав, я перший. То вже обнуляється, виходить. О, мене, ну це так зворушливо, що русські настільки не соромляться того, що вони крадуть, що навіть заводять для краденого телеграм-канали. Ну, я би така, що, знаєте, розширяла б асортимент цього контенту. Я б особисто з задоволенням би підписалась на телеграм-канал крадених електрочайників без підставки. Ну, погодьтесь, унікальний контент. Унікальний контент. Це ж виходить, що тепер цьому росіянину доведеться їхати знову в Україну і щось вкрасти, щоб створювати якийсь контент. Він же не може. Сподіваюся, що він приїде і вкраде FPV-дрон і вивезе його в свої шиї. Росіяни назвали херсонського єнота Херсі і створили йому телеграм-канал, в якому підтримували російських десантників від імені тварин. А також збирали кошти на російську армію завдяки відео з єнотом. З цим єнотом також знімали пропагандистські сюжети на російському телебаченні і возили його на лінію фронту. От. Жах. Вони ще й назвали цього єнота Херсі. Я щось не розумію. Ну, чого не Херсіслав? Чого не Херополк? Що це таке? Ну. Загадкова російська душа, ти вгадаєш. Ну, з плюсів цієї історії, що український єнот забрав роботу деяких росіян. Що Ілля Ківа тепер бігає по кухні, міг заробити 500 рублів, а тепер у них є єнот, і він краще розмовляє. Чорт. Ну, то тепер єнота в них нема, і тепер що? Як казала Настя, буде телеграм-канал пароварки, і її теж будуть возити на лінію фронту. Пароварка буде зніматися в дуеті з Кіркоровим, і її будуть гладити, засинати з нею. Інтерв'ю ці всі, да. От видите, як із пароварки йде пар. Що це, як не доказати, що от нацизм в Україні, це ж видно, от, по, ну, по формі. Очередне доказательство, так. Да. Да, ну, і так, аж допоки її не вкрадуть. І це ж такий кошмар. Підтримували десантників від імені тварини. Який кошмар. І ви ж розумієте, що це їм ще пощастило, що вони вкрали милого єнотика.
ну, і змушували його робити щось від свого імені. А якби вони вкрали просто пахові вші, якби росіяни вкрали пахових вшей, їм би довелося робити для них телеграм-канал, знімати відоси, де від імені пахових вшей підтримуються десантники, і все. Ну, але помітьте, це наскільки органічно пахові вші вписуються в концепцію російської підтримки. Ну, це як завжди в результаті подразнення в проміжності, а їсти і курити, як не було чого, так і нема. Це воно домашній улюб. Кожного росіянина. Почувається як вдома. В 5 утра кожен росіян прокидається і йде вигулювати пахових вшей. Але ми в ніякому разі не критикуємо пахові вші за це, бо об'єктивно Росія – це, ну, гарне місце для розвитку твоєї кар'єри, якщо ти пахова вощ. Ти навіть можеш потім працювати на Росії один ведучим. Це ми нічого кримінального не сказали, ми кажемо про існуюче захворювання і все, тут нічого ж я ж не так. Тобто ми поважаємо пахові вщі набагато більше, все, ніж та російських десантників. Це було шоу Гомін Аут. Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло. Антон Тимошенко. Та Настя Зухвала. З цієї новини ми зрозуміли, що росіяни навіть вкрадення не можуть вкрасти нормально. Бо колись було вкрадення, яке зробив італієць, росіяни вирішили вкрасти це вкрадення, але вони потім загубили деталі, розікрали, і тому вкрасти не вийшло нормально. Отак. Можете самі підбитися, якщо хочете. А мені подобається. Добре, добре. Не буду красти в тебе цей вихід. Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу. Гомін Аут.